Бізнесмен із Данії Ханс Олесен хоче побудувати на Житомирщині хутрову ферму і готовий інвестувати в це 800 тисяч євро. Зробити це в себе на батьківщині він не може, адже там триває процес законодавчої заборони виробництва хутра. Українські екологи одразу ж забили на сполох і прийшли до стін посольства Данії в Києві з акцією протесту. За їхніми словами, поява хутряної ферми на Житомирщині завдасть значної шкоди природі. Буде забруднене повітря, а в ґрунт і водойми потраплять шкідливі віруси і бактерії. Сьогодні ми зустрічаємо День захисту довкілля біля посольства Данії через те, що розпочався процес переміщення небезпечне для довкілля хутрових виробництв з країн ЄС і з країн Європи в Україну. Голова Житомирської ОДА зустрів з караваєм брудне виробництво в своїй області. Ми до нього звертаємося. Екологічні системи, які будуть забруднені, поновити їх в тому самому вигляді буде вже неможливо.